перерахунок пов'язаний з зростанням прожиткового мінімуму, який для непрацездатних осіб зростає з 1638 гривень до 1712, знову ж таки, як це передбачено в законі про державний бюджет. Перерахунку підлягають всі пенсійні виплати, в складової яких є підвищення, доплати, надбавки, розмір яких розраховується від розміру прожиткового мінімуму. Ну, насамперед, зростання відбувається у тих, в кого розмір пенсії не досягає прожиткового мінімуму. У нас в області таких осіб майже 36 тисяч. Для них зростання буде складати 74 гривні. Також збільшується мінімальна пенсійна виплата інвалідам з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, інвалідам війни та учасникам бойових дій. Так, якщо для першої категорії, тобто для інвалідів ЧАЕС, розмір мінімальної пенсійної виплати складає відповідно 285, 255 і 225% від прожиткового мінімуму, в залежності від групи інвалідності першої, третьої, то для інвалідів війни з 1 липня минулого року розмір мінімальної пенсії складає 650% прожиткового мінімуму для інвалідів першої групи, 525 для інвалідів другої групи і 360 для третьої групи. Зростають мінімальні розміри пенсій військовослужбовцям та членам їхніх сімей, надбавки на утриманців та доплата за понаднормативний стаж непрацюючим пенсіонерам. Якщо в особи свій основний розмір пенсії вищий, ніж прожитковий мінімум, саме від величини 1712 гривень з 1 липня буде рахуватися розмір її доплати. Так, якщо особи 10 років понаднормативного стажу і до 1 липня цей розмір підвищення становить 163 гривни 80 копійок, то з 1 липня це 171 гривна 20 копійок, тобто зростання відбувається на 7 гривень 40 копійок, 10% саме від зростання прожиткового мінімуму. Пенсіонер Микола Асмоло вийшов на пенсію 2007-му. Трудового стажу у чоловіка більше 40 років. Микола Іванович говорить, йому лише 73. Він продовжує працювати. Працював водієм таксопарка 17 років, в морпорту водієм, в річпорту водієм. Получив пенсію при уході в 207 году 1300. Час со временем пенсия добавляется, пенсия, индексация, и получается 4610 я сейчас получаю. Доволен, пенсия нормальная, жить можно. Перерахування здійснює також одержувачам пенсії максимального розміру. З 1 липня це 17 120 гривень. В автоматичному режимі проводиться цей перерахунок, тобто він не потребує ніякого звернення за перерахунком. Перерахунку по Миколаївській області підлягали більше 256 тисяч пенсійних виплат, з них 7551 – це одержувачі пенсії саме за військовим законом. Перерахунки ми провели, готуємо документи на виплату. Виплата, як зазвичай, починається у нас за графіком з 4 числа кожного місяця, завершується 25-го. Фінансування очікуємо і розпочнемо своєчасну виплату вже підвищених розмірів пенсії. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.